Всім привіт! Ми перебуваємо в новому котобудиночку, який побудований повністю зусиллями волонтерів грудня 2021 року. І насправді це наша найбільш типова споруда, тому що все, що ви довкола нас бачите, котомістечко зроблено виключно зусиллями громадських активістів, які, на жаль, нічого не отримують за це, а лише отримують моральне задоволення. Взагалі, чому ми маємо узаконити свій статус на території Київського зоопарку? Тому що з 2010 року ми існуємо як такий нібито волонтерський проєкт, але якого нібито і не існує на цій території офіційно. У нас немає жодного договору з Київським зоопарком, окрім протоколу про наміри 2018 року. Відповідно, будь-який момент нас просто звідси можуть вигнати. Тобто приїжджають бульдозери і нас ставлять перед фактом, що вас тут нет, російською мовою кажучи. Тому ми хотіли б якогось офіційного статусу, офіційного. Цьому існує багато варіантів. Справді можна було б створити експозицію «Кіт свійський». Тобто це щось схоже на контактний зоопарк, який також, до речі, існує на території Київського зоопарку, але конкретно з такими от котиками, не дикими, а домашніми. Тобто діти і дорослі приходили б, знайомилися з життям котів, з тим, що його такий є біологічний вид, повністю залежний від людини. Ну і коти б несли радість і фелінотерапію усім відвідувачам Київського зоопарку. І це був би легальний статус. Тобто ми б повністю увійшли як уже структурний підрозділ до зоопарку. І це було б логічно. Існують і інші варіанти. Наприклад, ми є громадською організацією, ми б створили музей кота. Перший на території України. В Україні немає музею кота. Натомість він існує, наприклад, в Мінську в Білорусі, також як громадська організація. І це теж було б цікаво, і ми також законили б таким чином свій статус якимись договорами з Київським зоопарком, наприклад, про суборенду. Чому ні? Багато комунальних підприємств таки практикують. І цілком нормально собі існують в такому симбіозі. І нам навіть приємніше цей другий варіант, тому що ми б тоді не залежали від політики Київської міської державної адміністрації, не були б її структурним підрозділом, а були б собі громадська організація, яка існує на кошти громадян, на кошти людей, які зробили пожертви. Ну і відповідно ми знов-таки несли б радість людям, і цей музей кота був би таким арт-простором. Ну, тобто існує попит на арт-простори. Це видно по тому, як активно розвиваються фестивалі у Києві, наприклад. Існує арт-завод «Платформа», існує «Атлас Вікенд», існує дуже багато інших чудових культурницьких ініціатив. І музей кота стане наступною такою чудовою туристичною принадою Києва, якщо в неї вкласти достатньо грошей. Я думаю, такі меценати також існують. Тому це другий варіант нашого узаконювання. Далі йдуть варіанти, які нам уже менше подобаються, тобто, наприклад, виселитися за територію Київського зоопарку і де-інде будувати з нуля оце котяче містечко і музей кота. Але всі варіанти, які ми розглядали, вони не дуже для нас прийнятні, тому що це величезні кошти. Все ж таки Київ – це місто з дуже дорогою інфраструктурою, з дорогою землею. Ця земельна ділянка була б золотою для нас і для наших меценатів. Тому поки що ми насолоджуємося тим, що ми знаходимося на території, яка формально називається господарчий двір Київського зоопарку, а насправді це Шулявська балка, схили Шулявської балки. Ми насолоджуємося тим, що ми майже в центрі Києва, що ми маємо доступ до води, доступ до електрики. Нам не потрібно це все робити з нуля, як, наприклад, на території вулиці Сирецької, у нас був такий досить примарний, але варіант переселитися туди. Там Київська міська державна адміністрація до 2021 року орендувала землю на потреби притулку для тварин. Там ніякого притулку так і не збудували, знаєте, я цьому аж ніяк не здивований. Тому що там пусте місце, просто такий ліс, озеро, колишній кар'єр і більше нічого. Тобто там довелося б тягнути цю електрику і цей водогін. Натомість в Київському зоопарку і електрика, і водогін уже є. І тому ми схильні до того, щоб будь-якими зусиллями залишатися тут.